The medals are given by Roy Baker, president of Baku Europe. Дуже високий рівень був змагань, дуже все було на високому рівні, дуже багато красивих боїв. Ну, став призером і буду прагнути ставати вже переможцем, буду готуватися, працювати ще більше, більше тренувань, більше змагань, щоб набиратися опита і ну, досягти своєї мети. Для хмельницького кікбоксера Ярослава Сабара це був перший чемпіонат світу. Спортсмен виступав у розділі лоу-кік, для якого характерні низькі удари. Стартував Ярослав з перемоги над македонцем. В 1/4 я зустрівся з американцем. І, ну, це був складний бій для мене, але я його витримав і з перемогою 2-1 пішов далі. І в полуфіналі зустрівся з білорусом, який був чемпіоном світу 2015 року. І, як на мій погляд, провів його дуже вдало, але отримав поразку. Разом зі спортсменом на чемпіонат світу до Будапешту їздили його тренери Олег Луговий і Сергій Когут. Кажуть, допомагали на відстані. Зокрема, Олег Луговий у цей час завойовував звання судді міжнародної категорії. Міг тільки мовчати, тримати кулаки за нього, але то, що хотіли, майже то добились, ну, могли краще, але є нюанси, це молодість, по першу чергу. Немає такого опиту по дорослим, я почав працювати. До права представляти Україну на світовій першості з кікбоксингу ВАКО Ярослав Сабар йшов 8 років. Тренувався по 4 години на день, 5 разів на тиждень. Напередодні чемпіонату навантаження в спортсмена виросли. Три тренування в день у нас було – зранку, в обід і вечором. Зранку більш фізичні такі навантаження, в обід більш на лапах працювали, а вечором пари, спаринги, спаринги. Тому що потрібно, в основному здали, ставили ударку це на ноги, на лоу-кік. Бронзовими призерами чемпіонату світу з кікбоксингу ВАКО стали двоє спортсменів з Кам'янця-Подільського – Павло Кондратов і Антоніна Осецька. Вони, як і Ярослав Сабар, дебютували на чемпіонаті світу. Кондратов Павло провів 3 поєдинка. Виграв перший бій в Новій Зеландії, другий і в Німця, і в третьому бою програв азербайджанцю. Сецька Антоніна виграла, значить, у Німки і програла росіянки. Бронзовий призер цьогорічних всесвітніх ігор у Польщі, кам'янчанин Роман Головатюк, завершив виступ на чемпіонаті світу після першого бою. Він виграв бій у Німця. Після бою, коли злазив з рінгу, наступив на такий хамут пластмасовий. І ним порізав ногу собі. Там йому наклали 3 шва. Він ще мав боксувати, він каже, я буду боксувати. Але на другий день він не міг на ногу стати. Цього місяця на кікбоксерів області чекають всеукраїнські змагання. У грудні вони візьмуть участь в Кубку України з кікбоксингу ВАКО. Ярослава Антошевська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.